Господ з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава тобі, Господи. Наближалася юдейська Пасха, і Ісус прийшов у Єрусалим і побачив у храмі тих, які продають овець, волів і голубів, і сидять міняльники грошей. Зробивши бича з мотузків, він вигнав усіх із храму, овець і волів, розсипав гроші у міняльників, а столи перевертав. А тим, які продавали голубів, сказав: «Заберіть їх звідси, не робіть дому мого отця домом торгівлі». Згадали його учні, що написано: «Ревність до твого дому з'їдає мене». У відповідь на це юдеї запитали його: «Яке знамення покажеш нам, що таке ти робиш?» Відповів Ісус і сказав їм: «Зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я підніму його». Тоді юдеї сказали: «46 років будувався цей храм, а ти за 3 дні піднімеш його». Він вже говорив про храми свого тіла. Коли він воскрес із мертвих, то згадали його учні, що він це говорив. Тож повірили є в Писання і в сказані Ісусом слова. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Ми звикли до того, що в кожному куточку наших великих міст є якийсь храм, і навіть є в маленьких селах інколи буває, що 2, 3, 4 церкви. І слава Богу, що так і є. Але був час, коли, наприклад, якби не був Ісус Христос, то був би лише один храм в усьому світі. Храм Єрусалимський. Під час Старого Завіту тільки був один храм. І всі люди, котрі вірили в єдиного Бога, котрі були неязичниками, якби вони хотіли святкувати Пасху єврейську або інші свята, які Бог сам повелив, щоб ми відзначували, в той час в Старому Завіті, то вони мусили прийти всі в Єрусалим, щоб там святкувати чи Пасху, чи інші свята. Бо лише є один храм в світі. Тільки там живе Бог. Тільки там можна принести жертвоприношення, щоб примиритися з Богом, щоб просити пробачення у Господа і щоб покаятися. Тільки одне місце. Щоб очиститися від своїх гріхів, то тільки одне місце в світі. Так що, якби не прийшов Ісус Христос, то і це була б і наша ситуація досі. Тільки в Єрусалимі можна зустрітися з Богом живим. Уяви собі, ти згрішив. Хочеш очиститися, омитися від цього гріха, то зараз треба думати, звідки взяти кошти, щоб поїхати в Єрусалим. І так після кожного гріха твого. То, може, деякі дуже часто бували б в Єрусалимі, можна трохи жартувати. Але якщо нема грошей у тебе, то перепрошую, але недоля. Треба залишитися зі своїми гріхами аж до кінця твоїх днів. Так що слава Богу, що у нас є Ісус Христос. І слава Богу, що Він саме сказав про цей храм, той храм Єрусалимський: «Зруйнуйте
Його і так більше не буде. І він сказав пророцтво, і насправді так і збулося. Досі і немає сьогодні храму Єрусалимського. Прийшла Римська імперія, Римська імперія прийшла і зруйнувала цей храм так, як Ісус Христос пророкував. Зруйнуйте! Я підніму його за 3 дні. Але він уже мав на увазі не той храм. А каже євангеліст, як ми чули сьогодні, він мав на увазі храми свого тіла. Давайте тоді, отже, будемо думати, а що це є тіло Христове? Бо як це можливо, що ми з одного боку говоримо, що уже немає храма із камней, а отець Дієго нам говорив на початку цієї проповіді, що дуже добре, що зараз є храми, ну, з криз в усіх селах і в усіх містах. Хіба не сказав Ісус Христос, що вже не буде цього храма? Що вже культ, який ми будемо приносити Богові, це буде культ духовний вже, не прив'язаний до ніякого конкретного місця. Так сам Ісус Христос, до речі, розповідав самарянці, жінці із Самарії. І він сказав оце, да, в Євангелії Святого Йоанна, що вже і не в Єрусалимі, і не там, де ви кажете, ну, ваш народ, ваше плем'я, що там треба поклонятися Богові, і не там будуть зараз поклонятися, будуть поклонятися тільки в дусі. Завдяки Ісусові ми можемо поклонятися Богові скрізь. Кожне дерево, кожне озеро, кожна кімната, кожен дім може бути місцем для зустрічі з Богом. Але він сам також і хотів, і хоче обрати конкретне місце для особливої зустрічі з ним. Це є тіло Ісуса, як ми почули. Зруйнуйте, а я підніму його за 3 дні. Він мав на увазі своє тіло. Що це є тоді? Тіло Христове. Святий Павло дає нам відповідь, бо справа в тому, що а де є сьогодні це тіло Христове. Якщо мати тільки на увазі фізичне тіло, то його нема тут серед нас. Це тіло воскресло і вже його нема тут. Святий Павло каже, тіло Христове – це є церква. Це є містичне тіло Христа. Ми всі одне тіло з ним. Він наша голова, а ми одне тіло. Церква – це є тіло Христове, де сьогодні ми можемо зустрітися з Богом. Церква. І церква знає також, що Бог існує, є присутним в церкві. І церква, знаючи про цю присутність Бога, містична присутність в церкві, також і будує ці храми, котрі не, це не найголовніше. Чи ця каплиця, чи Великий Собор Латеранський, як ми сьогодні також згадали на початку цієї служби. Неважливо де, чи базиліка Святого Петра, чи інша базиліка. Сьогодні є ця базиліка, завтра може не бути. Але Бог живе в церкві. Але церква також будує такі храми для того, щоб згадати про присутність Бога в церкві. Подякувати Богові за те, що Він є з нами, щоб також зберігати Божі пресвяті дарі і в кожній церкві, чи православній, чи католицькій, греко-католицькій, є пресвяті дари. Щоб зберігати також її для молитви, там є жива присутність Ісуса Христа. І церква будує ці храми для того, щоб ми згадали, Бог живе в нас. Але багато століть не було жодного храму із камней.
як ми почули також на початку цієї Євхаристії, тільки тоді, коли вже закінчилися переслідування християн, то вже християни почали будувати вже такі храми великі, здорові. До цього просто десь в домах збиралися. Може, багата людина купувала один дім і виглядало домом просто. Але християни знали, що це є дім, де молитися разом, і ніхто там не жив, тільки там збиралися. А після вже закінчення цих переслідувань, то вже почали будувати ці храми. Що я маю на увазі? Приблизно 300 років не було таких храмів, як ми сьогодні будуємо, але була церква. 300 років не було жодного храму, не було церквей, але була церква. Церква – це є Боже містичне тіло, де можемо сьогодні зустріти Ісуса Христа. І який сенс тоді сьогодні визначати річницю свячення Латеранської базиліки? Бо опять хтось скаже, але це протиріччя за протиріччям. На початку говорили одне, потім друге, а зараз не було церкви, але була церква. І чому тоді сьогодні визначаємо річницю свячення Латеранської базиліки? Саме не було церкви, але була церква. Сьогодні, коли в усьому світі визначаємо цю річницю, хочемо саме говорити, ми одна церква і у нас є одна голова. Це є Петро, наш Петро, сьогоднішній Петро, теперішній, котрий очолює всю Вселенську церкву. І в той день, в день річниці того моменту, коли Петро поставив свою катедру, звідки він навчає, то ми сьогодні хочемо також святкувати те, що у нас є катедра. Не тільки в університетах є катедра. Катедра також є в дієцезіях, в єпархіях. І саме в єпархії Рима є катедра. Катедра єпіскопа Рима, котра є першою катедрою. Першим місцем, де сидить той, котрий нас навчає. Франциск сьогодні. Власне, в університетах почали називати ці сидіння, де сидить викладач, катедрами. Бо також і була катедра єпіскопів. Це інша історія. Уже залишаємо на інший день цей цікавий момент. Звідки взялися університети? Скажу коротенько. В катедральних соборах. І тому катедри є і в університетах. Ми сьогодні хочемо молитися за Папу Римського. Бо він сидить на катедрі базиліки Латеранської, він нас навчає. І ми, церква, як одне тіло, як один народ, хочемо об'єднатися. Як одна церква, як одне тіло Христове, і молитися за нашу голову тут на землі. Бо наша голова є там на небесах, Ісус Христос. Але тут на землі той, котрий представляє нам Ісуса Христа, це є єпіскоп Рима. І за нього хочемо молитися. Просити для нього дар Духа Святого, щоб він нас навчав, як бути християнами. Що це є? В чому полягається сьогодні бути християнином в нашому світі? Хай Господь Бог дасть йому дар Духа Святого, щоб він своїм життям, своїми словами нас навчив, як бути християнами саме сьогодні. Власне, тому сьогодні переживаємо цю літургію, цю службу Божу.